Вікторія з Миколаївкою у першому домашньому матчі 1/16 фіналу Кубку України з футболу серед аматорських команд святкувала перемогу над футбольним клубом «Вовчанськ» з Харківської області. Як це було, знає мій колега Олександр Качанов. Господарі поля, які у минулому сезоні дійшли до фіналу кубкового турніру, на 6-й хвилині зустрічі відкрили рахунок. Відзначився В'ячеслав Шевченко. Гості на це відповіли голом Костянтина Без'язичного на 13-й хвилині гри. До перерви м'яч вдруге побував у воротах команди з Харківщини, але арбітр зафіксував положення поза грою. Після відпочинку В'ячеслав Акімов на 53-й хвилині матчу ударом зі штрафного вдруге вивів Вікторію вперед. Під завісу матчу м'яч побував у сітці воріт Вікторії, але арбітр не зафіксував взяття воріт через порушення з боку атакуючої команди. В підсумку 2-1 – перемога Вікторії. Вболівальники початку цього матчу чекали зайву годину через транспортні проблеми гостей. Саме цим наставник харків'ян і пояснив результат матчу. Були певні проблеми в плані добирання сюди, автобус зламався, накладка вийшла. Було видно, що ми без розминки, без настрою, без установки вийшли на гру. Це і позначилося на перших хвилинах. Нервозність поки розбігалися, другий тайм, звичайно, був кращим. Дуже серйозні футболісти зібрані. Всі кращі футболісти харківського регіону, які не грають в командах майстрів. Тому налаштовувалися, знали цього суперника, зустрічали з ними взимку. Забили м'яч, могли забивати ще. Прикрий м'яч пропустили свої ворота. Другий тайм був вже на зустрічних курсах, зуміли забити м'яч. Але 2-1 в кубковому протистоянні – той рахунок, який не дає нам ніякої 100% гарантії. Тому треба виходити на виїзді і починати все з нуля. Хто від цієї пари вийде в 1/8 фіналу, команди з'ясують після матчу відповіді. Олександр Качанов, на часі новини. Вже сьогодні Вікторія зіграла перенесений матч чемпіонату області з футболу серед команд вищої ліги. На своєму полі підопічні Артема Радіонова з рахунком 16-0 перемогли футбольний клуб «Шостка». Половину голів миколаївців на свій рахунок записав Владислав Середа, який вийшов на друге місце у списку бомбардирів. Гравець Вікторія на два забитих поступається своєму одноклубнику В'ячеславу Шевченку. У турнірній таблиці миколаївська команда на 6 очок випереджає Луповодолинський «Альянс» і на 9 «ЛС-груп» з Верхньої Сироватки. При цьому команда з Липової долини має гру в запасі.